Дорогі студенти та шановні викладачі! Від імені студентського самоврядування стоматологічного факультету Одеського національного медичного університету вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам у новому році безмежної енергії для досягнення нових вершин у навчанні та професійному зростанні. Нехай на цьому шляху вас супроводжують успіхи та визнання у галузі стоматології. Нехай новий рік принесе викладачам невичерпну енергію для навчання студентів на високому рівні, а здобувачам вищої освіти ще більшого бажання вчитися, гризти граніт науки та миті радості від кожного успіху. Бажаю всім здоров'я, натхнення та віри, що наступний рік буде обов'язково чудовим. Бажаю всім співробітникам і студентам нестримної цікавості до медицини, успіхів у кожному випробуванні та нескінченного запасу енергії для досягнення своїх цілей, щоб у наступному році ще більше було взаєморозуміння та поваги між викладачами і студентами, щоб кожен з нас і далі відчував себе членом великої дружної сім'ї Одеського національного медичного університету. З Новим роком! Миру та щастя!